Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Працівники СБУ вранці заблокували офіс корпорації «Сварог» у Шепетівці. Про це повідомляє шепетівське видання «День за днем». За його інформацією, працівників агрофірми не пустили в офіс. Причини такого обмеження правоохоронці не пояснили. Ми намагаємось зв'язатися з прес-службою корпорації «Сварог». Також наші журналісти звернулися за коментарем до обласного управління Служби безпеки України. Наразі чекаємо відповіді. Подробиці повідомимо у наступних випусках новин. Нове реабілітаційне відділення для учасників АТО відкрили сьогодні у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. Тут лікуватимуть захворювання і травми опорно-рухового апарату та нервової системи. Відділення розраховано на 35 ліжок. На його капітальний ремонт витратили понад 1,5 мільйона гривень з обласного бюджету. І ще більше 3 мільйонів пішло на закупівлю медобладнання та меблів. Розташувалося нове відділення на першому поверсі госпіталю. Тут відновлюватимуть здоров'я і ветерани, і учасники бойових дій на сході України. Подробиці про це також дивіться у наших наступних інформаційних випусках. Питанг як один із спортивних модулів впроваджують у школах Хмельницького за ініціативи Міністерства освіти України. Нова гра не замінятиме уроки фізичного виховання, а доповнюватиме їх. Вчителька фізкультури Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7 Тетяна Романюк запевняє, питанг учням настільки сподобався, що діти самі на перервах влаштовують змагання. Тому педагоги вирішили організувати перший школярський турнір з цього спортивного модулю. Це гра «Питанг», вона дуже азартна. Дивлюся посмішки на обличчях, іскри в очах. А також саме цікаве, що ця гра дозволяє навіть дітям, які за станом здоров'я відносять до спецгрупи та звільнені, в цю гру грати. І тут вони в нас чемпіони. Вікіпедія запрошує усіх охочих взяти участь у конкурсі зі створення статей на тему «Культурна спадщина та видатні постаті краю». Його мета – наповнити онлайн-ресурс знаннями, які зберігаються і накопичуються у книгарнях. Писати статті для електронної енциклопедії подоляни зможуть в обласній науковій бібліотеці. Користувачі, які прийдуть, які мають бажання прийти і створювати статті, можуть скористатися документами, тобто книгами, науковими працями бібліотеки для того, щоб опрацювати матеріал і створити статтю. Наші фахівці мають певні знання роботи в онлайн-енциклопедії і будуть надавати консультації, методичну допомогу. Конкурс триватиме з 19 по 25 березня. Переможці отримують сертифікати інтернет-магазинів, дипломи та сувеніри. Маленьким українцям пропонують створити ілюстрацію до книжки Любомира Гузара. Її він написав наприкінці свого життя. Книжка називається «Гріхи і чесноти» та присвячена моральним якостям людини, розповіла телефоном керівник проєкту Оксана Климончук. Видання побачить світ у травні цьогоріч, і наразі в ньому бракує ілюстрацій, які б допомогли краще уявити певну рису людини. Саме їх і пропонують намалювати дітям. Можуть взяти участь діти до 16 років і надсилати в будь-якому доступному форматі на електронну адресу любомирбук@gmail.com. І в мене таке велике прохання, якщо хтось надсилає ці малюнки, телефонувати мені 050-312-89-15. Якщо в когось немає такого варіанта, як надіслати електронкою, то нехай телефонують, і ми тоді вже якось будемо вирішувати це питання. І потрібно проілюструвати такі чесноти, як нахабство, недружність, підкарство, байдужість, лінь, мудрість, щедрість. Приймаються малюнки до 30 квітня, але обов'язково зазначати вік, ім'я і прізвище. Автори малюнків, відібраних для ілюстрування книжки блаженнішого Любомира «Гріхи і чесноти», отримають їх у подарунок. Весільний вінок став експонатом місяця в обласному краєзнавчому музеї. Головний убір був створений всередині ХХ століття на Поділлі. Вінок білого кольору сплетений з паперових квітів різної форми. Зараз у фонду музею зберігається декілька весільних вінків, розповіла завідувач науково-масового відділу Хмельницького обласного краєзнавчого музею Оксана Мельничук. Вінок у нас представлений незвичний. Це весільний вінок, який виготовляли дівчата декілька тижнів з піснями, з замовляннями, з віршами для того, щоб на майбутнє життя дівчини оцей от вінок мав позитивний вплив. І виготовляли цей вінок із паперу, воску, проволоки і штучних квітів іноді використовували.
листочки, окремі деталі квітів. Після весілля цей вінок зберігала дівчина все своє життя. Бронзу міжнародного боксерського турніру в Фінляндії здобув хмельничанин Олексій Козелок. Третім спортсмен став серед учасників вагової категорії 56 кілограмів. Загалом зі змагань у фінському Тамплері українці привезли 5 медалей, з них 3 срібла і 2 бронзи. Юнацький чемпіонат області зі змішаних єдиноборств зібрав юнаків кількох вікових груп, які займаються різними бойовими мистецтвами. Та, як стверджують тренери і судді, контактні види двобоїв схожі поміж собою. Тому, каже головний суддя Вадим Подрушняк, до числа переможців потрапили і вихованці спортивних клубів і секцій, де юнаки займаються карате, рукопашним боєм чи традиційним джиу-джитсу, розповідає Світлана Поробок. 10-річний Ярослав Хрюпайло у ваговій категорії 36 кілограмів здобуває перемогу достроково в другому раунді. Я думав, що він виграє, ну я зрозумів, що треба не здаватися і далі битись. Щоби перемогти, спортсмен застосував до суперника один із двох дозволених на змаганнях больових прийомів. Гарячих локтя. Чи боляче це, хлопець знає з власного досвіду. Дуже. Ще один переможець у вазі 60 кілограмів, 14-річний Олександр Руднік, здобув перемогу над своїм одноклубником, з яким на кожному тренуванні має спаринги. Боєць запевняє, вже засвоїв, у чому запорука успіху. Головне, ну я вважаю, що не можна махлювати якби, і поважати свого суперника. Поважати не означає поступатися, каже переможець цього бою. Олександр здолав свого суперника Івана Гершанікова теж больовим прийомом. Іван стверджує, було боляче, але саме за цю реалістичність він і обрав змішані бої. Да, дуже неприємне відчуття, але в цілому нормально. Не перший раз мені цей прийом, я його пропускаю, але то таке. Головний суддя змагань Вадим Подрушняк пояснює, змішані бої – не бої без правил. А в правилах для учасників до 15 років більше обмежень, ніж дозволів. До 15 років там заборонені задушливі прийоми і больові прийоми дозволені лише на руку. Це важіль, ліктя і ущемлення ахілового сухожилку – це на больовий на ногу. Серед вихованців Олександра Руднєва, тренера хмельницького клубу із традиційного джиу-джитсу, на цих змаганнях теж були переможці й призери. Тренер каже, його вихованці виступають на змаганнях успішно, бо їхні бойові мистецтва споріднені. Традиційне японське джиу-джитсу, воно включає в себе удари руками і ногами, китки в стійці і боротьба в партері з бойовими прийомами. Тож, насправді, максимально наближено до змішаних єдиноборств. Головний суддя чемпіонату Вадим Подрушняк стверджує, на змаганнях не техніка головне. Не так техніка, як воля до перемоги і снага, щоб виграти поєдинок. Переможці і призери визначалися в кожній ваговій та віковій групі. Та тренери кажуть, хто не увійшов до числа нагороджених, отримав досвід та удосконалив техніку. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини «Поділля Центр». Це всі новини на цю годину. Побачимось.